Цієї ночі окупанти вкотре тероризували Нікопольщину. Випустили близько 10 снарядів із важкої артилерії по місту Нікополь. На щастя, жертв або поранених немає. Втім, є значні руйнування інфраструктури та будинків місцевих. Внаслідок обстрілів понівечені 5 житлових будинків та господарчих споруд, автомобіль, газопровід та електромережа. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих в інших же районах області ніч минула тихо. Також нагадаємо, що від учора в області повернули стабілізаційні відключення, і з графіком можна ознайомитись на сайті Обленерго Владислава Авдієнко, новини 11 каналу.